Да. Так як стараюсь, і засяде, що трохи. І що пан туди? О, як я то виглядам страшно. Ой-ой-ой. Мама Марианна, а отец Ян. Мама была родзона в Міжанах, тут ее недалеко. Тут. А мама еще, как была за польскими часы, то мама была, то я не немцы, отличились девинишки. А мы были, а отец мой Слёзков, Белорусь, сейчас под Белоруссией. Сейчас я иду там до своей родины. Если нет, то мама пришла замуж до Слёзков. Ну и тут отец был 4-го года, а мама 9-го. Оповедали, после войны, как немцы, как мама, те немцы, как в 16-м году они тут и были. То мама говорила, тогда немцы вышли, польская стала, то было тяжко, тяжко было жить. Дуже кто поезжали до Америки. Бабці мої і брати аж трьох виїхали, які не ще за німцями, давно було. Такого, видиш, як було за польські часи було, після війни все так друго. Пам'ятаю, мама пійде до, я до туди в Вінішках, називали Кермаш, чувартик, кермаш, попросу, ринок. Ну то треба купити карасини, бутельку, пушку запалок. Ну що там ще на тиждень, треба це. І треба брати пуд жита. І спшедати, і тоді купиш. А так нема за це, нема пінянці. А пізні, як за кілька лет вже почалося, то тоді мама мовить, то ж за це дієм спшать, стали спшедавати. То там то вже, то крова яка, ж. Ну, потрошечку стало ліжеє, але почалася війна. Я пам'ятаю, в 29-му року, 39-му. Війна польська. Мама пішла до костіла, до дівнішок, а отець залишився від війни. А ту войну это было все. А уж большевиков полно. А у нас была такая груша, очень дуже. И они, как звалились, это русские. И тату там эти копейки червона, по бентам червона. Я если мало было, червона копейки. Тату давали, чтобы ты игрушку взялась. Ну, повезло, война. И война была, то русские, то яких-то дуже было. А где ты войну вспомнишь, я ее позапоминала. У страху таким было. Ну, кто это? Это-то более.
слезках. Я в слезках, да. Я в чудесном другим. Умаю. Ну, тут в Монж. Съезди в Монж. Я... Пятьдесят шестый, так зайдись. 56-й. За 10-4 лета мяла я якусь. Тут і я і тут, як прийшла, то і то і жили. Може, замаршив 10 лет. А я бо я ще жив, ще не вмира. У нас в сьосках. Це було дуже весело. Нас овець коло дороги. А мой отець був музикантом. Он грав на скрипці, на цимбалах. Армонік такий був, тільки так трохи, двухрадний такий. Вони стоїть самі. Це гармонік є, але цимбали і скрипка, то дуже ладно, і ось його брат був. Це було весело, така цікаве, бо так і хто є, що там цікаве. Ба молода танцює, молодіже було. Танці, вечеринки. Працювала. А где ж мы працювали? До школы пошла. Два лета походила по білоруську. Рок. А уж и 56-м зашли. Русские были. И зашли немцы з нас. Тільки русські побили там півтора року чи їли, а вже 56-й немці. А пішла до школи, а в школі за немцями вже нас прилончили, бо ми були в конвалійській парафії. А за немці прилончили нас до Литвы, до Дивенишек. А уж Литва, Дивенишки были под Литвой. Были уж, ну так, я не знаю, так и право было. Мы уж были под Дивенишками. А позже пошла я до другой класса. А я была первой по белоруску. Але я місяць часу поучилася по-білоруську. А там мені багато читання було багато легко було мені читати. То я за вчителю подумала ранку, як і не визвував, які вірші чи що. А він мені не бере, а я плачу. Плачу же, це моє. Гелена, щоб ти могла, щоб у тебе так математика йшла б, як читання, то я на дочеті посадив би тебе, але математики в тебе тяжко. То я посадила, то я за немцями, я не ходила до першої класи, я ходила місяць часу і до другої одразу пішла. Ну і два літа скінчила школи за німцями. Навчитель пишет, мовить. І мам не пустили, мама мовить, дітей у нас було дуже. Мама мовить, от треба і то, треба помагати вдома. Ну і не пішла я до школи. У Ткане, там коло сльозку, там близько тут його по дорозі, от Дивенишек, як їдеш.
Тут были już pierwsze wieś utkane i wioski. Ale oddziwienie, no. Szlachty w tych, tu od nas dwa i dwa, cztery. 4 kilometry od nas i szlachty teraz. I byli тут jedna szlachta. Po polsku rozmawiali, oni tylko po polsku. Bo już тут у нас такі були шляхта, були шляхта. М'ясовська Яніна, та Яніна Маграбіна була м'ясовська. То вона оповідала, як їхала тут коло, тут іде. По лесі, то по всіх якихось. Виходили, здесь були діти, родина дуже. Та виходили на дорогу їй, плакали, то вона по октару гемі давала. Хто її споткав, то вивели по октару. То не так. Я теж не за моєю головою слышала, як оповідали, як там дяди, діти, як мовили. І кузні, ягели, на оболі. Запам'ятала, бо тут окруження, от і отакого. Już my вот тут так, по последнее, вот тут Беларусь, а шляхта то тут у єдним місці. Вони не були всюди там, у єдним місці були, там кілька там. Ну, такого тилі. То слышала, але już ми не парафі, та й не, то я назвіска того. Там, в Кондовалічках, був кедись майонтак, двор. Ну, двор називали там. Там але то було... То було хіба заповідно. А це за немцями. Двор. Там, в Кондовалічках. Бо бабця моя оповідала. Ходили за немцами, там з Міжан, з цієї вёски, ходили на роботу. Там був такий, як майонтак, двор, там немці, ну немці, за немцями. І вони як, один там з Міжан, чоловік взяв кишень ушивши у майтки там сидів і усипав збожа, жито там чи чого, кишень. А немець злопав і пригнали там у Міжани. Запендили люди тих до Содолу, хто рішли, повідали, щоб розділися наго і бізуном бив немець, бив людей тих. Бабця мовила, як під гумном кричали. Діти, жони, всі. Ну, каже, пасьок, не позабивав, я так позбивав моцно. Ну, пішов. Так устрашив, що потім невідомо, то не возьмеш. Так боялися немця, щоб не украсти, не давали. Не, ж такое. Я то дуже пам'ятала,
любила так слухать, потому что часу долго было война. То немцы, то русские, то белорусы, то поляки воевали. Янкель я бы позапоминала их. Янкель, Лапида, Оршек, дуже фамилию знала. Дуже его видишь уже. А едных коло нашей вёски, нашей весь так концем до дороги. И главный гостинец, там от девенишек, там шесть воина, чи сосуд, тільки там по нашей дорозі їду машини. Пам'ятаю, як вивозили тих жидів. Везли коло нашей дороги, коло нашей вёски. Коло нашей вёски самаямились, мало были полетели и падшись, а они были нашита, така лата пришита, чтобы они не учекли, где они до убрания, и они с этой латой не, ну, были они так и еще на знаки были же позначены. Пам'ятаю, повилітали, шістки повилітали на вулицю, мови немців вивозять, а їх там до Воронова, там теж Білорусь, як везли, шістких завезли, там така площадка, вони зараз там не діється. Всіх в кучу і прислали трактор, і трактор засипав їх, а як вони кричали, кого живого засипали, кого стріляли, там стріляли і живих засипали, то там до Воронова допеділи їх. Токувалися, пам'ятаю, один заходить до нас. А хто ж жида прийме, вони дуже повчекали і ховалися по людях, просилися, де по колоніях. Пам'ятаю, заходить, вже вечір, стукав в двері. Заходить один жит, пшеноцовець. А я пам'ятаю, мама мовить, а я ж не можна, нас позабиває, як тебе побачив. А он один дух кричить. Чи там он молиться, чи там це, мусі молився так по-людському, а хто його є? Плакав, плакав. Приїла мама на ніч. То на піць, пам'ятаю, там попустили його спати, там місяць дали на утро. Темно, мама мою, діти ж, бо якщо немець побачить, то ціла наша родина вийшла. Якщо немець побачив, бо вже у тебе жити було, то вистрелила би ціла родина. У Воронові там забили одного часу, то ціла весь спалили. Ну і Боже, пам'ятаю, як Єлько дала мама і хліба там маслом трохи помазала, бо самі не мали чого їсти.
Жиди, памятам, яка была родина, ты было жидов, а як они отдавали, кто, кого знали, яких богатших, что то, отдавали дуже дивеничках, было таких и беднейших, было и богатых жидов, было и богатых, не всички бедные были. И всякие бедности он там, якась там комса, селедка, там до вядра и едет по всех по улице. Все, может, кто это купит. А те свои склепы имели, которые богатше были. Да. Тут жиду. А это не жиду. Ще моїй пам'яті, так було. А то, чи то жидов побіли, чи то кого пам'ятав? Везли. Везли, там где-то коло нашої вёски, запам'яла. Знала їх фамілію. Знала и фамилию, не памятаю. Они их шляхты, то они уж так, как бы и были, уж не так, как коли женство было, как просто. Они там, их там не дужу, а он, и они там по-польску, они, ну, уж у них было трошечку по-другому. Али. Не памятаю фамилию. Знаю, так было, с кем.